Наша передача сьогодні – це прохання допомогти усіх небайдужих до долі цуценят, яких виявили у підвалі. А ще у нас була щаслива нагода познайомитися з прекрасною людиною, чарівною, сильною жінкою на ім'я Любов. Скажіть, будь ласка, як ви виявили те, що у підвалі знаходяться ці цуценятка? Просто я побачила, що дві мами з обвисшими грудьми ходили і годували їх. Одного разу вечором одна з них почала до мене дуже сваритися. Коли я з нею заговорила і винесла її їсти, вона сварилася далі. Моя примітивність нашого людського мислення дала можливість мені просто нагодувати її. Ну, вона кликала на допомогу для своїх дітей, насправді. Це вже я зрозуміла десь за півтора тижня. І коли сусід щось заікнувся за собак, враховуючи те, що запах був із підвалу, ми пішли подивитися, що вони ще живі. І коли вони вже були, коли я поняла, що вони живі, хоча перший раз в житті в цьому підвалі за всі роки мого життя, то я сказала, що ключ тепер буде в мене, і я повністю буду займатися цим питанням, допоки я й зможу. Ну і зараз поки що сусіди мене активно не зачіпають, бо кожен боїться наразитися на грубість. Скільки мене вистачить, я буду ними займатися, це однозначно. Добре, що є ви, добре, що я не відчуваю, що я сама. І це додає мені сили. Я сама по собі сильніша стаю в 10 разів. Зараз ми їх виведемо трошки на люди, щоб вони хоч трошки адаптувалися з середовищем. І тоді є шанс, що вони отримають більш-менш адекватне життя з хорошими господарями. Скажіть, будь ласка, скільки однодумців у вас, до прикладу, на цій території мікрорайону? Можливо, їх і більше, ніж я думаю. Я вважаю, що одиниці, можливо, десятки. Ну, з цих десятків одиниці тільки хто може відверто про це заявити. Всі інші люди, вони насправді, маючи навіть щось більш-менш людяне в душі, вони під впливом середовища або ближнього соціуму, вони не будуть афішувати цього, тому що будуть боятися бути засудженими. І прояви їхні можуть бути або потайки, або ніякі. Вони можуть просто залишитися байдужими. Скажіть, чому саме у вас проявляється така активність на сьогодні, коли час досить важкий, жорстокий, і іноді не вистачає навіть багатьом на харчування власної сім'ї? Я думаю, що частіше б люди робили висновки, як вони жили до цього, коли їм було добре. І, напевно, вони були б значно тоді, скажімо так, адекватнішими в аналізі своїх вчинків, і в них було б більше шансу, щоб їх біда не спіткала. На сьогоднішній день, якщо відношення отаке буде до тварин, то нема ніякої гарантії, що завтра за когось із цих людей хтось вирішить, що йому він має право жити чи не має право жити. І тоді хай не бідкаються, що вони лишилися насам за своєю бідою. Люди не думають про те, як вони будуть вмирати і відчитуватися за свої вчинки. Вони не думають про те, що в них є діти і онуки. Скажімо так, я вважаю, що тварини зараз помінялися місцем з людиною, тому що собака приходить дорогу на пішохідному переході, і коли зелене світло. А людина думає, що її заслуга, і вона краще буде виглядати в суспільстві, що вона буде значно вагомішою, якщо вона відірве в сусіда, який живе краще, просто більший кусок. Як ви бачите подальшу долю ваших вихованців? Маю до останнього. Я розумію, що це буде важко, особливо морально-психологічно. До останнього маю подбати про те, щоб вони всі були прилаштовані з позитивним результатом. З надією на те, що вони будуть добре жити. Люди готові на ваги поставити життя тварин на ваги із своїм мінімальним комфортом. Ну, я не знаю, чим вони думають, звісно, і чому вони рішили, що вони заслуговують на більше місце під сонцем. Безперечно, важко у 5 хвилин розповісти про справжній подвиг цієї героїчної жінки, посланої Господом у цей світ рятівницею беззахисних істот. Просимо терміново долучитися до благородної справи порятунку і знайти у найкоротший термін добрі руки для цих прекрасних маленьких цуценят. Адже вони дуже швидко ростуть. І якщо ви зможете надати пропозицію перетримки на своїй дачній ділянці, ми з величезною радістю її приймемо. Цуценятам просто край необхідно сонячне світло і простір за межами темного підвалу. Телефонуйте 067 136 80 47.